За добу у Тернополі народилося 8 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилось 4 дітей – 2 дівчинки і 2 хлопчики, повідомила чергова акушер Марія Дем'янчук. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, на світ з'явилося також 4 дітей – 2 дівчинки і 2 хлопчики, повідомила медсестра Наталія Ятищук. За словами медиків, усі новонароджені здорові. Цієї доби працівники швидкої 366 разів виїжджали на виклики по області і 172 рази по місту. За ніч по Тернополю 83 виклики. В основному до лікарів звертались через підвищену температуру тіла та болі у серці. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці. За її словами, по місту госпіталізували 31 особу, по області – 95. Надзвичайних ситуацій не було. У Тернополі стартує фестиваль повітряних куль «Файне небо». Він триватиме 3 дні. 6 команд повітроплавців зі Львова, Кам'янець-Подільського та Києва планують не тільки літати над містом, але й проведуть між собою змагання, повідомив директор Тернопільського туристично-інформаційного центру Тарас Ковальчук. Ми на озері встановлюємо фортецю і завдання повітроплавців – мішками з піску попасти в цю фортецю. Точки стартів ми узгоджуємо по периметру навколо озера, є різноманітні точки стартів. В залежності від вітру вони самі собі вибирають точку старту, звідти стартують і всі мають прилітати над озеро і відповідно мішками з піску бомбардувати фортецю, так як це робилося в давнину. 14 лютого і 15 лютого, в честь Дня всіх закоханих, ми якраз організовуємо фестиваль повітряних куль. І це будуть групові старти, в залежності від погодних умов і напрямку вітру буде вибиратися точка старту, і там всі кулі будуть разом підніматися. Керівник польотів повітряних куль Анатолій Копчак зі Львова розповів, за сприятливих погодних умов повітроплавці планують підніматися на висоту близько 1 кілометра. Ідеальна погода для польотів повітряних куль – це є 2-3 метри за секунду швидкість вітру без поривів. Висота хмар, нижня кромка хмар десь 400-500 метрів над землею, для того, щоб можна було кудись піднятися, щось побачити. І відсутність поривів вітру. Може бути лагідний вітерець, ні з того, ні з цього, якісь пориви. О 14-й годині в обласній бібліотеці для молоді у Тернополі репрезентуватимуть книгу «Відлуння чужої війни». Автори Марина Ягодинська та Анатолій Лукасюк, повідомив упорядник книги «Відлуння чужої війни» Сергій Грабовий. Книжку можна розділити на 3 таких умовних частини. Перша частина – це загальні пам'ятні знаки, присвячені воїнам-афганцям. Друга частина – це вже об'єкти, пов'язані з конкретними прізвищами загиблих. Це меморіальні дошки, пам'ятники і могили. Загалом ми нарахували 46 могил. На нашій території знаходяться загиблих воїнів-афганців, а взагалі об'єктів у книзі є 90. І третя частина каталогу – це географічний показник. За абеткою тут населені пункти, стане зручним в нагоді подорожуючим або тим, котрі хочуть безпосередньо самі відвідати ці меморіальні місця. Традиційним додатком до книги є карта з нанесеними цими місцями меморіальними. Зазначу, презентація книги до 30-річчя виведення військ з Афганістану, повідомив Сергій Грабовий. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде світла в окремих населених пунктах Тернопільщини. До 16-ї години електропостачання не буде у селах Лідихів та Сапанів Кременецького району, у Скалаті Підволочиського району, у селах Биківці, Бірки, Садки Шумського району. А до 17-ї години світла не буде у селах Ходиківці, Вовківці, Борщівського району, Максимівці, Травневе, Вікнене, Збараського району, в Шанці Зборівського району, у Верещаках Лановецького району, у селі Боків Підгаєцького району, у селі Богатківці Микулинці Теребовлянського району. Про відключення світла нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак.
І на завершення випуску прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня падатиме сніг, вітер північно-західний від 4 до 7 метрів за секунду. Температура повітря вранці від 2 до 0, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. У мене все. З новинами зустрінемось уже о 8 годині.